Після бою 17 червня доля двох буковинців 80-х повезли на лікування до лікарів Чернівців. У військовому шпиталі вперше прийняли поранених. Оба буковинці. Оба звертали українських бійців, лікарі оцінюють як середньої важкості. І задоволені. Після одужання навіть були шанс повернутися в стрій. Поранення військовослужбовці отримали у бою з терористами, які діяли із засідки. Це рядові мобілізовані солдати, контрактники і кадрові офіцери. Наймолодшому Олександру 21. Він ще студент педагогічного вишу, але вже учасник бойових дій. Під час виконання бойового завдання це ми тільки мали виїжджати. Не знаю, що саме сталося. Ну, стався вибух. Сразу цей самий вибух, максимально, що пам'ятаю, це потім зліз з броні, упав, перев'язали вертольот, госпіталь. Події на сході важко переносити психологічно. Всі солдати розповідають про побачення, воліють швидше забути жахи війни. Погано мені від того, як я це починаю все згадувати. Страшні події там. Поранення різні в голову, руки, ноги, шиї і очі. На щастя, життєво важливі органи не ушкоджені. У когось поранення легше, у когось важче, але життю нічого не загрожує. Навіть про майбутнє військово не йде. Стабілізується стан, хтось буде, можливо, виписаний через 10 днів, хтось, можливо, буде виписаний через 2 тижні, а, можливо, комусь буде і потребуватися більш тривалий час лікування. Доля ще двох військових буковин зараз у руках терористів. Хлопці у полоні, умови утримання невідомі. Батьки хлопців, дізнавши, що діти живі, поїхали на схід домовлятися з терористами. Ну, робота, що стосується їх визволення, вона потребує тиші, так сказати, і вона проводиться і керівництвом АТО, керівництвом Збройних сил, ну і підключили, так сказати, неофіціальні можливості. До Чернівецького госпіталю прийшов на час підготувати лікарні ліжка для чергових поранених. До кінця тижня їх тут буде удвічі більше. Головний лікар запевнив, що за потреби організовано 50 додаткових місць для поранених. Мирослав Сюрчук, Володимир Рибачок, Чернівці, Тегарі.